ще жговий ремонт у Івано-Франківську. Під час однієї з інспекцій міський голова звернув увагу на поганий стан прибудинкової території, що на вулиці Довженка. Тому зараз вирішили оновити міжбудинковий проїзд біля 8-го будинку, корпус 2. Внаслідок інспекції, які ми об'їжджали з нашими комунальниками, ми побачили, що тут є така жорстка необхідність зробити зливи і зробити нормальну парковку, прохід до цього будинку. Крім того, в цьому будинку також, на жаль, жив, загинув наш воїн, який довго тут мешкав. Тому прийняли рішення, що було б справедливо для жителів цього будинку, цього мікрорайону, зробити цей двір. Тому дуже швидко відбулися тендерні закупівлі, ну і маємо можливість зробити благоустрій для цього будинку. В дощову погоду тут неможливо було ані пройти, ані проїхати. Вода після зливи сягала другої сходинки під'їзду, тому, аби більше не виникало підтоплень, налагодили систему відведення дощових вод. Роботи виконуються, бачите, дуже швидко, якісно, доставили багато дощівок, тому що, як правило, в сильну дощову погоду, Довженка 8-2, отут збоку ми бачимо цей будинок, було найбільше води, доходило майже до другої сходинки. Поступило навіть під'їзд, тому поставили додаткові дощівки, ну і гарно роблять, бачите, буде красивий двір. Територія є невеликою, проте роботи багато, адже до цього тротуари були в поганому стані. Також на даній ділянці збільшують саму територію, аби водії мали змогу безперешкодно розвертатися, адже з цим також виникали проблеми. Об'єкт він невеликий, але він дуже був такий, потрібно було зробити. Тут трохи була проблема з відведенням дощових вод, ми тут її ніби ліквідували, поставили дві решітки, зберемо всю воду. Ну і зробили для мешканців по їх просьбі такий круговий рух, для того, щоб можна було розвернутися, бо ця вулиця ніби як тупікова, машини сюди заїжджають, ночують і виїжджають назад. Для цього і зроблений такий кружечок, щоб вони могли розвернутися і поїхати. Ну і вночі, там чи в обідню перерву, поставити машину, ну, тимчасова стоянка така для машини. Ну тут трохи облагородимо зелену зону, поставимо лавочки. Об'єкт невеликий, він має десь 550-600 квадратних метрів, але разом з тим об'єктом і виконуємо другий об'єкт. Все разом на місці і воно йде скоренько. Роботи на цій ділянці планують завершити до 2 тижнів, аби лише погода була сприятливою.